Покажіть мені цю тітушку. Де він там, ця тітушка? Тітушку покажіть. Я за чечу. Сам чечу. Я вас не пущу. Назад. Ось провокатор. Володя! Володя! Володя, сюди! Сюди! Ось я два провокатори. Чечу, та забери їх з тобою. Спокійно, все нормально. Без напряга, мужики, без напряга. Не отворачивайся. Были своих, да? Хорошо, снимайте, девушка, а то ж мало хватит. А вы мне, будь ласка, скажите, почему вы уважаете, что такие студенты не были? Вот он депутат Чечи, что были. Знаете Чечи этого? Вот он пришел. Он говорит, каких сюда? Назад! Выйди назад! Выйди назад! Назад! Выйди назад! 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 Чому не можеш? Тренувався, тому що він не питає, який канал. Чому я зрозумів? Ви трансляція, чого? Нема. І що, немає нічого? Кажи, що робиш. Відео. Зараз розумію. Так, Ань, скажи, ну що? Тут нема нічого. Так я стрілю з свого телефону зараз, чи що ти там бачиш? Тільки там, до речі, людей, ми тут 8 тисяч. Отак, бачиш? Я зараз тобі покажу своє обличчя, ти скажи, будь ласка, який ж цей канал? А будь якого. Бачиш цей канал? Ти мене бачиш? Бачиш мене? Якщо мені видадуть зараз 8 тисяч гривень, то я, будь ласка, віддам вам просто отак от ваш свій телефон і трансляти скільки хочеш. Алло? Але ж 8 тисяч гривень я не можу взяти, поки себе не маю. Я не розумію, ми транслюємо, що вас бачимо. Так, тримай, будь ласка. Це трансляція йде? Ну, намагається йти. Live action, то що ще йде. Выйди назад! Что ты тут стоишь? Это моя майно, ты уже один раз собрался по школе, я тебя попереджу. Выйди назад! Выйди назад! Добре, зараз спробую. Звук є ж на лайф-екшені? На лайф-екшені звук є? Ні, не літеранська, це кріпосний народ. Це кріпосний, але зараз тут дуже гаряче. Бігом сюди! Плотніше стає. Шановні друзі, зараз звук є. Ми зараз будемо перемикатися на основний канал спільно.тв. Не live action, а спільно.тв. Будь ласка, лишайтесь з нами. Є. І з нами. Стоп. Відходимо. Давай відійдемо. Відходимо. Ми зараз вийдемо в інший вік. Відходимо. Тут реально провокація. Тут тільки що був Чечі, то врятував своїх тітушок. Провокатора міліція відбила. До речі, я вам більше того скажу. У людини, яку відбили тітушку, ми його тільки що знімали. То людину, яку ви бачили в ефірі, обличчя цієї людини, то це міліціонер, тому що в нього взяли посвідчення, і як тільки почали забирати посвідчення, він одразу ж відбили його міліція.